Сьогодні ми готуємо з вами ще один з шкільних проєктів, а саме називається «Сухе печиво кандучині». Оскільки дуже часто почали в нас довгі повітряні тривоги, тому нам треба запастися чимось смачненьким. Готується дуже швидко, в ньому дуже багато горішків. Вперед, поїхали! Минулого тижня, коли вся Україна в нас була на дистанційному навчанні, наші діти теж 4 дні навчалися вдома дистанційно. І в понеділок цього тижня, коли вони прийшли на навчання, перше, що вони зробили, вони шукали не своїх друзів, не класного керівника, вони почали шукати керівника коворкінгу Світлану Віталіївну і ключі від коворкінгу для того, щоб відтворити все те, що вони втратили за тиждень. Наша маленька громада з чисельністю 3,5 тисячі чоловік прийняла більше 400 переселенців з різних регіонів нашої країни. І ми вирішили всіх їх об'єднати в нашому кулінарному коворкінгу. Вони всі господині прекрасні, вони чудові мами, їхні діти ходять до нас до школи. Вони говорили, що вони отримують великі пакети допомоги харчові. Там і макарони, там і крупи різноманітні. І завжди обов'язково для них туди клали олію і величезний пакет борошна. Але вони оселилися в стареньких хатах, де немає побутової техніки. Вони приходили з цими величезними пакетами, почали випікати хто хліб, хто струсні, хто пироги, хто якісь інші продукції. І виникла ідея, що стільки, скільки вони печуть, вони не споживають навіть своєю сім'єю. Тоді зародився один із соціальних проєктів, який підтримали внутрішньо переміщені особи. Це випікати для себе і ділитися з ближніми. Роблю кропивський струсель. Мама готувала його в школі і потім його приносила додому, і ми його куштували. Ну, мені просто зараз вдома условий тут нету. Там-то у нас условия були, а здесь духовки нет. Поэтому ми приходимо сюди і випікаємо здесь. Це зараз в положенні, і взагалі сладко їм. Кого чекаєш? Сказали, мальчик. Маша, Олег, ще й старший. Старший, може, 21 років. Мені не вистачає свого дому і своїх животних. Тут мені сподобалось, я тут знайшла багато друзів. І якось ще подивимося, як буде в нас там дом залишиться. Приїхали ми з Донецької області, город Доброполя. В июне месяце. Город маленький, шахтерский у нас город, у нас две шахты в городе. Там город грязный, ну из-за шахт. Я сюда приехала и надышаться не могу. Взагалі населення нашого коворкінгу різноманітне. І такі господині, як Віта, часті гості у нас. І часто ми їх зустрічаємо і намагаємося приготувати різні такі наші традиційні смаколики. От сьогодні ці струсли, які так сподобалися нам. Переїхали, в нас і є ще 5 родин, всі 5 вагітні, якщо я не помиляюся. Як каже пані Віта, гарно впливає повітря крупецьке тут. От, а також приходять і мешканці нашої громади, які вже вільний час, коли в нас вільна кухня, вони приходять теж готувати для себе, для своїх родин. Угу. Давай ще трошки. Солодкий любиш? Сип. Ну, не дуже багато, то буде дуже сладко. І давай разом, давай. І дивись, бачиш, підручник, давай складаємо його. Опа! Він вже важкий, давай разом, давай. І опа! Струсель вже готовий. Буду їм пригощати маму, тата і брата. І ще буду сама їсти його. У мене опорний заклад. І в цьому році, дякувати Богу, ми маємо на вихованні, на навчанні 205 дітей. Але дуже обладнання ми потребували вже багато років новітнього. Коли дізналися від сільського голови про такий проєкт,
сіли із адміністрацією школи і почали готувати мотиваційний лист. В цьому мотиваційному листу ми дуже обґрунтували все, чому нам так потрібен цей кулінарний коворкінг. Ми і за хліб там згадали, що будемо випікати, і що будемо допомагати. Ну, певно, ми такі вмотивовані були, бо маємо вже неабияку практику. Це п'ятий проєкт, в якому ми беремо участь і є переможцями. Тому я думаю, що і комісія, яка розглядала нашу заявку, серед 54 заявок обрала наш сільський невеликий заклад. Хоча ми єдині є сільською школою, допоміг нам реалізувати цей проєкт. Це громадська організація «Освіта для успіху». Ми всі вчилися. Цей проєкт є Ради Європи. Це їхня фінансова підтримка. Наш флагман – це пароконвекційна піч, пароконвектомат міні. Наступне наше обладнання – це електромлинниця і електровафельниця. Електровафельниця дуже чудова, діти люблять бельгійські вафлі, вони їх зразу готують на перервах. У нас є така акція «Солодкі перерви». Вони їх готують і відразу роздають, смакують ними. Потім плиту ми отримали, теж печемо хліб там і на поверхні готуємо все, що нам потрібно. Отримали ще обладнання, у нас є форми для випікання хліба, а також є посуд різноманітний. Тобто все те допоміжне обладнання, яке допомагає нам працювати. Ось є у нас це така потужна кухонна машина, яка виконує безліч операцій. І тісто можна замішувати, і креми збивати. І тобто обладнання дороговартісне, але воно того вартує. Не кожен зможе в селі дозволити собі купити, але всі знають, що він є у нас у школі, і можна прийти, зробити собі майонез, зробити собі крем, випекти зефірки. Тобто це в доступі для всіх. Ще блендер і м'ясорубка. Ми всі наближаємо перемогу всякими способами, і це наш невеличкий вклад, це робота нашого педагогічного колективу, наших дітей, які таким чином можуть допомогти Збройним силам України. Це пісочне печиво. Це печиво може зберігатися довготривалий час. Все робили з душою для наших воїнів. Спочатку в тих духовках випікали, поки не було, а коли вже нам придбали це обладнання, стали тут випікати. Тут набагато краще воно випікається, швидше. Кулінарний коворкінг – це те, що нам найближче. Тому що ми всі любимо готувати, всі крупецькі господині вміють і наготувати, і наварити, і напекти, починаючи від вчителя і до сільського голови. Та ми всі там в тому коворкінгу, всі ті в школі. Навіть я там якісь кулінарні вироби вже при відкритті мені давали робити. Я наскільки знаю по спілкуванні вже із представниками від Ради Європи, представниками в Україні, які говорили, ми не думали, що так може включитися така невеличка громада. Коворкінг – це об'єднання, об'єднання людей, об'єднання зусиль. Скажу, що це згуртовує людей, це раз. Друге, ми показуємо, ну, ми в багатьох аспектах така громада, яка й продвинута. Ми не сидимо осторонь будь-яких, ми і далі там участвуємо ще в інших грантах. Тому це є те, що ми виграли цей грант, це вже не перший наш грант. Це є і гордість за наших людей. Такого от коворкінгу немає поблизу, тому що ми теж цим пишаємося. Я вважаю, що це успіх громади. Молодці.